Тут є сонце, пляжі і море. Чого на Кайманових островах немає, то це податків. Ані податку на додану вартість, ані податку на землю, жодного податку на доходи чи капіталовкладення. Зате банків тут хоч відбавляй. Однак карибський спокій невдовзі може минути. Нервувати тут уже почали після того, як журналісти у всьому світі отримали імена 130 тисяч приватних осіб з понад 70 країн, а разом з ними і детальну інформацію про таємні оборудки та фірми, зареєстровані у податкових оазах на кшталт Віргінських чи Кайманових островів. База даних величезна, відповідно, значними будуть і наслідки. Коли люди обирають таку схему, то, як правило, мають на меті щось приховати. Я не вірю, що такі доволі недешеві схеми обирають, аби зробити щось законне. У Німеччині сенсаційні дані отримали видання «Süddeutsche Zeitung» та телерадіокомпанія «Norddeutsche Rundfunk». У списку вірогідних податкових грішників такі відомі особистості, як померлий німецький мільйонер Гунтер Закс. Багатії на кшталт російського олігарха Михайла Фрідмана. Та політики. Наприклад, філіппінська губернаторка та донька колишнього диктатора Імея Маркос. Статки, приховані на таємних рахунках, за приблизними оцінками, величезні. Німецька організація Netzwerk Steuergerechtigkeit, мережа «Податкова справедливість», припускає, що йдеться про 25 трильйонів євро. Цієї гігантської суми вистачило б, аби придбати для кожного з півмільярда жителів ЄС по новенькому «Мерседесу». З огляду на оприлюднені дані, постає й питання про те, яку роль у цьому відіграють такі великі банки, як німецький Deutsche Bank. Якщо вірити наявним даним, лише сінгапурська філія Deutsche Bank допомогла застосувати офшорні схеми у 300 випадках. Реакції влади у деяких країнах не забарилися. Уряд в Афінах збирається проконтролювати сотні закордонних рахунків грецьких громадян. А Міністерство фінансів Німеччини вже відправило запит з проханням ознайомитися з базою даних «Offshore Leaks».